Всем привет, друзья! Сегодня на канале должно было выйти другое видео про историю нашего города. Но обстановка в Харькове вносит свои коррективы. И поэтому, как говорится, в программе произошли изменения. Сегодня утром 25 ноября 2024 года российские войска нанесли удар по Харькову. Прилет пришелся рядом со зданием Киевской районной администрации на улице Чернышевской, где расположен ЦНАП, Центр предоставления админ-услуг. На данный момент пострадали 23 человека, 14 из которых госпитализированы, 5 пациентов в хирургическое отделение, 5 лечатся амбулаторно, 2 направлены на нейрохирургическое лечение, еще 2 человека обследуются. Также повреждено историческое здание областной организации Национального союза писателей України. Ви знаєте, що зранку був удар. Попередньо це ракета С-400, яка прилетіла поряд з будівлею Київської адміністрації міста Харкова. Тут розташований центр надання адміністративних послуг. На жаль, на теперішній час ми маємо 19 людей, які постраждали. Бо тут були працівники нашої адміністрації району. Крім цього, були адміністратори Центру адміністративних послуг, тих, хто прийшли отримати певні послуги. Крім цього, хочу сказати, що дійсно дуже постраждала адміністрація Київського району. 41 будинок попередньо постраждав, вибиті вікна, дахи. Крім цього, мережі постраждали. Зараз працюємо над усуненням всього цього, що накоїв російська агресія. Дмитро Олександрович, як розцінюєте такий прицільний удар по адміністративній будівлі в центрі? Я хочу сказати, що це цинічний випадок тероризму, бо ми розуміємо, який час був, коли дуже багато людей приходять отримати ці послуги, коли люди прийшли на роботу. І це цивільна будівля, яка оказує послуги містянам. Тому це справжній тероризм. Знаходилася в своєму кабінеті, тільки прийшла на роботу, увімкнула комп'ютер і пішла зняти пальто до дверей до своїх. І в цей момент бахнуло щось і вилетіло скло, вікна в мене викручені. Я завмерла, але оскільки я з Північної Салтівки, то я швидко зреагувала. Я знала, що ще одна є колега тут. І я вибігла з кабінету, вийшла з кабінету, вона була теж в коридорі. Ми спустилися вниз і просто чекали, що нам скажуть.
йдуть СНАП, я тут приходила в КОП оформлювати. Не работает. Ну ви що, ви гляньте. А ви в СНАП прийшли чи куди? Да? Та ну ви що? Та сьогодні. О 8 годині 30 хвилин було нанесено удар по Київському району міста Харкова. Влучання у щільній цивільній забудові біля багатоповерхових житлових будинків. Внаслідок вибуху було пошкоджено близько 10 багатоповерхових будинків, розбито сотні вікон, пошкоджено будівлі державної та приватної власності і комунальної. Внаслідок вибуху станом на зараз маємо 16 травмованих осіб. Серед них для цього було ушпиталення на медичну допомогу. У людей різного ступеню тілесного ушкодження від уламків, ракети, від розбитого скла і так далі. Попередньо для обстрілу ворог використав балістичну ракету С-400. Зараз на місці продовжується пошук частин цього боєприпасу для вилучення та долучення до матеріалів кримінального провадження, проведення експертиз. І продовжується фіксація інформації щодо травмованих. Можливо, їх буде більше, оскільки люди ще продовжують звертатися до лікарень. Также сегодня россияне нанесли 2 удара по поселку Великий Бурлук Купянского района Харьковской области. Снаряды попали в здание учебного заведения. В результате удара повреждены 4 жилых дома и административное здание.